Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». До вашої уваги черговий випуск новин. Невідомі особи штовхнули під машину таксі 21-річного чоловіка. Подія трапилась вночі о 1:45 на проспекті Злуки у Тернополі. У чоловіка лікарі діагностували струс головного мозку, закриту черепно-мозкову травму, рвані рани обличчя. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Стефанія Душак. За її словами, травмованого госпіталізували до університетської лікарні. Члени громадської мережі «Опора» проведуть навчання для працівників поліції Тернопільщини. Їх навчатимуть, як розпізнати порушення виборчого законодавства. Тренінги відбуватимуться сьогодні у Тернополі з 9 до 13 години. Більше розповість координатор спостереження громадської мережі «Опора» в області Ольга Галушка. Тренери громадянської мережі «Опора» проводять навчання для працівників поліції. Це окремі два тренінги для працівників превенції, а також для слідчих, які розслідують кримінальні правопорушення в час виборчого процесу. Будуть розглянуті найбільш поширені правопорушення, надано життєві приклади, які були зафіксовані під час попередніх кампаній. Правоохоронці зможуть сказати ті проблеми, з якими вони стикаються під час своєї роботи. Відповідно, тренери намагаються їм роз'яснити, на що варто звернути увагу та які саме можуть бути нюанси при фіксації правопорушень виборчого законодавства. Під час кастингу у Тернополі відібрали 5 дітей, які озвучуватимуть казки проекту «Байки.UA. Діти для дітей». Це Кароліна Тарвіт, Вероніка Кузик, Ангеліна Мужів, Ліза Дігай та Іван Сушко. Участь у кастингу голосів для озвучування казок взяли 17 тернополян від 6 до 14 років. Прослуховування відбулось в Центральній дитячій бібліотеці на вулиці Миру. Провела його генеральний директор громадського дитячого інтернет-телебачення «Веселка ТВ» Діна Ібрагімова з Києва, яка керує проєктом «Байки.UA. Діти для дітей». Давиду Грому 11 років. Він читає уривок з казки Туве Янсена «Долина мумітролів». Хлопці прикинулися від холоду. Її гривка змокріла. Імла клубочилася поміж деревами і вже за кілька кроків усе втрачало у свої обриси, зникаючи у суцільній сірій пелені туману. Ще раз, будь ласочка, ти поспішаєш, цього не потрібно робити. Ще раз, будь ласочка. Давид розповідає, як готувався до озвучення казок. Читав голос, спочатку записував на диктофон погано говорив, так от дзвінким голосом, тому прийшлося мені читати самому голос, і тато оцінив це як добре. Отак от мені треба було читати на кастингу, як я зараз і прочитав. 14-річна Вікторія Петришин читає українську казку «Сорока ворона». Так, сорока ворона, не треба гудіти в нос. Сорока ворона на прибічку сиділа, діткам казку варила. Вікторія розповіла, чому бере участь у кастингу. Я вирішила прийти на кастинг для озвучення казок, щоб діти, які мають вади зору, вони могли послухати і проникнути в історію казки. Я вважаю, що головне для озвучки – це проникнути в роль персонажа і з правильною інтонацією прочитати. Керівник проєкту «Байки.UA. Діти для дітей» Діна Ібрагімова каже, запланували запис 30 аудіоказок. Це будуть казки нових авторів, українських авторів, які сьогодні пишуть, яким потрібно, щоб їх чули і щоб їх читали. Одна казочка повинна йти десь на лист. Це повинно бути 15, 20, 30 речень для того, щоб слухалося і для того, щоб дати цій казці повний вигляд. Бо діти працювати на великі казки не вміють, не можуть, це дуже важко. Це повинна бути акторська гра. Перед початком кастингу Діна Ібрагімова провела для учасників майстер-клас з розминки голосу. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. За словами Діни Ібрагімової, казки записуватимуть у Тернопільській лабораторії Media Lab. Переможці візьмуть участь у начитуванні текстів для культурно-мистецького проєкту «Байка.UA. Діти для дітей». Його мета – створення дитячих українських аудіокниг.
Продукти будуть у вільному доступі на офіційному ютуб-каналі «Веселка ТВ». Організатори проєкту – громадська організація «Громадське дитяче інтернет-телебачення», радіо «Веселка ТВ» за підтримкою Українського культурного фонду в рамках програми «Створюємо інноваційний культурний продукт». І до новин спорту. Вчора гравці футбольного клубу «Нива» Тернопіль зібрались на перше підготовче тренування після міжсезонної відпустки. За словами керівника прес-служби «Ниви» Андрія Тихого, під час зборів, які триватимуть майже місяць, планують провести 5 контрольних поєдинків. 28 червня з футбольним клубом «Львів» команда прем'єр-ліги. 4 липня – «Карпати» Львів, 10 липня – «Агробізнес», «Волочиськ», «Перша ліга», 14 липня – футбольний клуб «Калуш» – друга ліга і 20 липня – «Верес» – рівне – друга ліга. Перше тренування, воно таке втягуюче, хлопці тільки зібрались після відпустки. От така пробіжка легенька, невеличка там робота з м'ячами. От, то вже від завтра розпочнуться у нас такі дворазові заняття і вже серйозні навантаження, які на фізичні, на фізику, от, так само будуть тактичні заняття. Вже хлопці будуть входити в такий ритм дворазових тренувань, що будуть вже такі серйозні навантаження. Перший збір у нас розпочали більше 20 гравців, тобто це 16 гравців, які залишились в команді з минулого року, і є ще у нас вже два новачки, з якими підписані контракти. Є ще декілька футболістів, які прибули на перегляд. У нас от сьогодні відбулось перше вже тренування на нашій базі спортивній «Ватра». Як зазначив Андрій Тихий, місця проведення матчів та час початку поєдинків будуть відомі ближче до дат їх проведення. Нагадаю, минулого сезону тернополяни посіли 6-те місце у турнірній таблиці. І на завершення випуску погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 25 до 27 з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.